O dabar scenoje pasitikime Ukrainos dainininkę Mariną Pilipenko. Що відчуваю сама, коли вдома війна? Чи спокійно сплю тут кожну ніч? Там хтось не стоїть у вікна, бо його вже нема. Чому не вчить? Серця наші б'ються в синхроні. Чи лишився, чи поїхав десь, хто де Вільнюсі, в Львові, в Херсоні? Як повертатись, коли на тиждень назавжди життя таки продовжує свій рух? Вже тут з'явились свої, вже вкотре квітнуть сади, та сумно без торкання милих рук. Та знаю, серця наші б'ються в синхроні. Дякую вам дуже. З нами сьогодні вокальний колектив школи «Гравітас», дівчата і хлопці з різних куточків України, керівник Ольга Довгань. Війна триває. Кожен день гинуть військові та цивільні. Зазвичай ми згадуємо загиблих хвилиною мовчання.
Але мовчати зараз не можна. Світ має нас чути. Пропонуємо долучитися до трихвилинного звучання. Згадати загиблих можуть тільки живі. Звучати – це дихати. Дихати – це жити. Жити і відчувати, що ти не один, що нас багато. І де б ми не були, ми можемо звучати разом. Сьогодні до нас приєднаються українці з різних куточків України та світу. І ми будемо звучати разом. Вони з'являться десь на екрані. Чути себе, чути один одного, відчувати життя. Згадуємо загиблих та допомагаємо живим. Звучимо разом. Хай світ чує Україну. Дякую, хто долучився. Душа нашого народу найкраще виражається в українських піснях. Євген Федоренко зробив переклад дуже відомої української пісні. Українська мелодія нехай лунає по світу. Сьогодні вона буде звучати англійською та українською мовами. Ой, у вишневому саду, in cherry orchard. Cherry orchard, one more night.
вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Дякую.